Це теж ув'язнені. От зараз відбувається у Львові апеляційний суд, оскарження по відверто татарській справі, де через районний суд позбавили, ну по суті, усунули від виконання повноважень міського голови Чернігова Атрошенка. Це ж татарська справа. Всі знають, ні для кого це є не секрет. І замість того, щоб за цю справу, за тиск на суддю, за інші речі нести відповідальність, його з ним торгуються, куди його перевести. Оце ті речі, яких не має бути. І тому військову допомогу то ми отримуємо, але якщо такі речі будуть далі тривати і не буде послідовності у всьому, ну у нас можуть бути далі проблеми, в тому числі з фінансовою підтримкою України. Добре, що почалося. Я ще раз кажу, знаєте, ті речі, які зроблені, вони добрі. Те, що звільнили, добре. Але далі ми хочемо побачити цих два наступних пункти. Нові призначення, нормальні, адекватні, фахові і відповідальність тих, хто вчинили злочини.